Тобто наразі кандидатури на мера Києва ще не визначено. І ви навіть не знаєте, чи вона на сьогоднішній день, вона на сьогоднішній день обговорюється в політраді нашої партії. Ми визначимося в найближчий час. Це буде залежати від конфігурації інших кандидатів. І якщо ми побачимо, що серед кандидатів на посаду мера нема тієї кандидатури, яка здатна зробити наше місто дійсно європейським, повернути історичні традиції, навести порядок в місті. Ми всі прекрасно бачимо, що твориться з заторами. Ми бачимо з комунальним господарством, що твориться, з інфраструктурою. Київ має величезні потужності, фінансові величезні потужності. Але корупція, яка роз'їдає всю систему, вона фактично приводить до того, що кияни, старі кияни не пізнають своє місто. Величезні проблеми є місто. Це в кінці кінців столиця України. Дуже багато політичних лідерів в західній сталих демократіях стали якраз через трамплінку мера, потім національними фігурами. І наша партія не збирається ухилятися від боротьби за наше рідне, дороге місто, за нашу столицю. Ми визначимося в найближчий термін стосовно того, або кого ми підтримуємо, або висуваємо свого. Спасибі вам. Спасибі вам, Ігор Смішко, лідер партії «Сила і честь», як ми почули від нього.